12 червня. День жалоби у Славутичі. Наша громада втратила на війні ще одного героя. Загинув Андрій Бартков. 7 червня 2023 року поблизу населеного пункту Лобкове Запорізької області. Андрій народився у жовтні 1992 року в Дніпропетровській області, але виріс у нашому Славутич. Закінчив другу школу, працював в ВП «Атомремонт-сервіс». Захоплювався спортом, прекрасний баскетболіст. Неодноразово захищав честь нашого міста на спортивних змаганнях. У жовтні 2022-го був призваний на військову службу до лав ЗСУ. Вірний друг, надійний товариш. Він завжди тримався, вірив тільки у хороше та заряджав позитивом. Щире співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам Андрія Барткова. 12 червня у храмі на честь ікони Божої Матері неустанна поміч. Місто простилось зі своїм героєм. Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Україні. На жаль, знову сьогодні Славутич з припущеними прапорами. І, на жаль, знову сьогодні наше місто плаче. Плаче, бо ми втратили знову героя. Ще один захисник, воїн, повернувся до свого дому на щиті.
Ми сьогодні знову прийшли сюди, до цього храму, щоб провести в останню дорогу і подякувати за дар життя воїна Андрія. Ми сьогодні переживаємо втрату. Важко і складно сьогодні нашому Славутичу. Важко і складно сьогодні не тільки Славутичу, а кожному місту і селу. Бо сьогодні щодня майже у кожній громаді прощаються з воїнами і з героями. Прощаються з тими мужніми і сміливими чоловіками, які віддали найдорожче у цій боротьбі. Віддали своє життя, поклавши його на престол батьківщини. Одна із 10 заповідей, які дані ще були в Старому Завіті, говорять про пошану людини до своїх батьків. І до цієї заповіді належить також пошана до своєї землі. Воїн Андрій як справжній, як мужній, як той, хто досвідчує цю справжність і мужність не тільки словами, але досвідчує своїм життям. І біль цієї втрати є надзвичайно важкий і складний. Бо це біль не тільки цієї родини, яка сьогодні плаче, це біль не тільки цієї дружини і мами, рідних і друзів, але це біль сьогодні наш, нашої громади, нашого Славутича, нашого міста. Це біль сьогодні цілої нашої батьківщини. Сьогодні прощається своїми воїнами, побратимами, військовослужбовцями, з якими до останньої хвилини свого життя боронив нашу землю. Сьогодні прощається з усіма нами, прощається з нашим Славутичем, а ми прощаємося сьогодні із ним. І дякуємо йому, дякуємо мамі його за дар життя, а йому за досвідчення цієї любові у своєму житті. Дякуємо йому за його сміливість, мужність, за те, що не побоявся, за те, що не втік десь за кордон, приховуючи чи змінюючи якийсь інший спосіб правдиві дані, а гідно і сміливо, як справжній і мужній, боронив нашу землю до кінця свого життя. А ми прощаємось сьогодні із ним. І дякуємо йому за це особливе досвідчення любові. І обіцяю, що будемо пам'ятати подвиг наших героїв, наших воїнів, адже в ту книгу почесних поховань, в ту меморіальну згадку і пам'ять ми сьогодні вписуємо у нас в Славутичі ще один ім'я. І це ім'я воїн Андрій. Нехай милосердний Господь упокоїть його душу у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, у місці, де вже немає болю, де немає печалі, де немає зітхання, але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Вічна пам'ять. Слава Україні! Дякую всім, хто сьогодні прийшов провести останній путь нашому герою. Прощатись з нашим героєм. Так, останнім часом в цьому храмі посилилися два болючих слова. Знову, на жаль,
що він знову, на жаль, знову пішкодує. Попрощаємось з нашим воїном, з нашим героєм, який пішов захищати рідну землю. Рідне маленьке містечко, з таких маленьких і великих містечків складається наша батьківщина. Ми так чекаємо тієї омріяної перемоги, подалі омріяної країни, коли всі добре бачимо, знаємо, розуміємо ціну тієї омріяної перемоги. Сьогодні ми дуже боляче відчуваємо всі. Але найбільш боляче відчувають рідні близькі нашого героя. Все ці яких завжди желаю подивитися будову. Але, на жаль, сьогодні це серце заповнене півдню. Ми не знайдемо слів, які б заспокоїли собі. Але можемо бути в підтримці та допомозі рідні близькі. Коли ми втрачаємо нашого воїна, коли він гине на фронті, захищаючи рідну землю, ми втрачаємо наших майбутніх дітей. Ворог має платитися за кожну втрачену людину, кожен все життя. Ми точно переможемо в цій війні, бо інакше не може бути, бо ми захищаємо рідну землю, знищуючи його, він буде знищений. Але для того ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб допомагати всім нашим воїнам, всім нашим захисникам і тим, хто сьогодні в самому пеклі на передовій живе ворога з нашої землі, і тим, хто захищає наші кордони, що готується до ротації. Сьогодні ми маємо бути єдиними для того, щоб досягнути об'єднаної перемоги. Я дякую, що ви прийшли сьогодні підтримати родину, провести останній путь і шани нашого героя. Це найменше, що ми можемо зробити, так само, як найменше, що ми можемо зробити, це зберігати пам'ять і передавати їй спокійні покрили. А ще ми маємо обов'язково бути гідними кожного нашого героя, кожного, хто віддав життя за нашу землю, за нашу Україну. І врешті-решті отримати ту обрієну державу, які всі нам буде хотітися жити. Але пам'ятаючи про кожного, хто віддав за це своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава нашому народу. Слава Україні!
Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, Президента України, прошу офіцера Збройних Сил України передати прапор держави Україна як символ держави, за яку віддав своє життя воїн Андрій, матері загиблого воїна. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив сину Андрію.